згадала, що на тому світі існують оладі. Усім привіт. Я цілі про них забула, і от сьогодні так захотілося, собі нагадала. І думаю, потрібно посмажити. І діти будуть раді, ну і я разом з ними поїм. Тому що, пам'ятаю, був такий період, що я їх просто кожен день смажила. І щось вони нам дуже сильно проїлись, і я їх перестала смажити. Все, відкриваю сезон оладів. Відкрила повидло. Здається, з вишнею. Бачите, о, зараз, зараз. Вишня, ніби так би пише. Вишня. Це якби ви. Ну, пробую, ніби то похоже на... Ну, коротше, повидло дуже смачне. Тось, що я ще роблю? Ну, насмажила оладі. Зараз потрібно це все помити. Коротше, я прибирала. Я Золушка. Свій день народження сьогодні. Прибираю. Так, це вже друге прання. От перше потрібно вивісити. І нібито так все. Вже помила підлогу, всяке таке. Будемо ми їсти. Тож, хто їсть, усім смачного. Та, це все чисто. Це їхні футболки, щоб по хаті ходити. Все привела в порядок. Зробила такі локони, ну все ж таки день народження. Дочекалася Андрія. І зараз їдемо на базар. Будемо торт купляти. Я думала, що Діана вечором приїде. Тому що вона завжди приїжджає з Віталіком, коли в когось день народження. У мене ж то, я вибачаю, сніг чухається. Але вони не приїдуть, тому що вони не мають на чому. Вони продали машину і ще нову не купили. Я спіюся, кажу, приїдьте на кузі. Теж вони не приїдуть. Будемо без них. Ой. Знаєте що? Знаєте, така ніч була недобра, капець просто. Вибухи у Львові були. Та й в Дніпрі були, і в Луцьку було. Чекайте, де там ще було, писала? Чи Черкаси? Чи де? Так було той, ну, дуже сильні були вибухи, мене Діана розбудила. Я чула, що той, що тривога, знаєте? Але той, і заснула далі. Діана мені дзвонить, каже, що, ну, типу, на Львів летить. Роби щось, ховайся, чи ще щось. Діана мені пише, це піпець. Я пишу, що сильно, вона каже, капець просто, що в них було дуже гучно, дуже сильні вибухи. Бо тому що так, якщо в них сильні вибухи, я їх або не чую в себе тут, в виниках, або чую, але вони так як дуже далеко і, ну, не сильно. Тільки чую, бах, бах. І сьогодні так і було. Я їх чула, ні, перших два, здається, не чула, так. Оті, що в них було дуже потужне. А остальні я чула, але я так сижу, читаю новини і чую бах, бах, і типу так голосно. Але чую десь так далеко, от іменно десь в їхній стороні. А коли в нас вибухи, тобто на Львівщині, ну так ближче от Золочі, от так, о, там де зараз я є, то все, то Діана не чує. Ну, але деколи то не так завжди, не завжди співпадає. Якщо вони десь попадять десь, наприклад, на середині між там іменно Львовом і Львівщиною, то та я і вона буде чути. Але так то каже, бо просто пекло було вночі. Це сусіди казали, що просто, ну, типу, бачили, як летіла ракета. А Діана каже, я не бачила, тому що вони в той час ліфтом якби з'їжджали. Ні, вони сходимо, здається, йшли, тому що я наказала, що коли тривога, вони, тобто, не йдуть, ну, не їдуть ліфтом, вони бояться. То 9-й поверх, і вони, якби, пішком йдуть. Коротше, жах, просто жах, що творилося вночі. Яна каже, це вони тебе з днем народження привітали. Це вже якраз було 15 серпня. Чому я їх так не можу з днем народження привітати? Тож отаку взяти і запустити ракету в сторону Москви.
і так далі. Я б їх кожної секунди вітала. Кожної секунди. Так. У мене сьогодні день народження. Усім дякую за привітання. Всім дякую, дякую. Я знаю, що ви мені будете писати. Дякую, що ви є зі мною. Кожного, ну не кожного дня, там два рази в тиждень. Дякую, що зі мною. Дякую за ваші побажання. Я не знаю, чому так мене не щухається. Капець просто, я не можу від нього відлипнути. Я би так взяла за якусь нуждачку таку просто. Вітаю. Тож так, 28. Як швидко летить час. Ти що, їш? Поки я поговорила, поки я вийду, то я вже поїм. Ладно, йдемо торт купляти, бо ми вже не зараз той торт не купимо. Угу, то від Арсенка подаруночок. Зараз відкриємо. Так пахне? Так пахне класно. Ну, знаєш, я хочу теж таке поїсти. Трошки. Поїсти хочеш? Mm-hmm. Їдеш? Вау! Яка краса! Який браслетик! Почекай! Там написано, ми тебе вітаємо на день народження, і ми тебе любимо. Златусі теж пахне. Ану. О, і ще один браслетик. Класно. Ану. Дивіться, Андрій, диви, як він своїх щенячих тих песиків катає. Щенячий патруль. На допомогу. Златуся, ходи. Златусь, ходи. Мама, я хочу йти за Андрій. Добре. А це той. Народження в тебе, днем народження в тебе, днем народження, наша мама, днем народження в тебе. Я хочу пожити, я хочу пожити. Завжди швидко приїхала. Приїхала до ортодонта, тому що в мене ретейнер відклеївся. Чекаю, через 20 хвилин. Добре, що тут є майданчик, діти побігли. Трохи собі покатаються, поскачуть. І потім їдемо в магазин, купимо Златусі одяг, взуття до школи, всяке таке. І все, а потім додому і взяти заняття з української мови і математики. Капець, пану шумно дуже. Привіт! Кажу вам привіт. Я сюди. Вот майданчик. Це класно, поки батьки, наприклад, стоматолога, діти собі в майданчику бавляться. Чого зразу падаєш? Їдеш? Так. З картонкою взаді. Все, вважай. Помаленько. Чув? Помало. І гальмуй, а не вистрибуй. Як кажуть, чого ти не гальмуєш? Він просто-напросто отако на швидкості вистрибує з велосипеда. Я кажу, що ти робиш? Тебе з правого боку є гальма. Загальмуй. І тоді вистрибуй. Ні, він на швидкості. Я кажу, що це, як то побачила. Зараз покатається трохи. І зараз Златусю на заняття відвезу. І я ще записалась на СТО, бо тому що потрібно тосол поміняти. Ми не пам'ятаємо, який ми там того разу заливали. І потрібно відкачати старий і новий залити. Зараз там вода та дистильована залита. Бажай. То завтра на 100 з
самого ранку. Ой. Помаленьку, Арсенко. Чи що ти так злибиш? Арсенко вже був сонім логопедом. Ще завтра можете. Але не виходить, тому що вчителька пішла відпуск. Що? Йдемте? Йдем, Злата? Треба передягнути, переплести. Мама Шрек. В смислі мама Шрек? Капець. Ходи! Пішла в магазин і каже, мама, як буду повертатися назад, відкриєш мені браму? І ви тут з цієї сторони були. Що з такий? А мені покажіть, стій. А може мені червоний? Кий павук, тримай. А ну дай подивись, дай тільки подивлюся. Такий класний павучик. Може мені червоний? Змія. Мене навіть віджила, як трясе. Так, ну не бийтеся. На. Кожні мають інший смак. Іди сюди до мене. Просто подивіться, які сливки. Якщо одну зірву, ні, не буду. Зараз будуть кричати. Там є які сливки. Капець просто. А я йду по сливки в магазин. Обідно, коли отак просто на деревах ростуть. Ладно, там просто стояли, думаю, щоб зараз на мене не кричали. Фа, мої сливки, не трогайте, не рвіть. Арсене, на бік. Що? Ой, який класний стільчик. Ячка. Поїли фруктів, ходи. Нема. Який песик Арсенко. Біля нас, біля дому купимо. Та? Кисочок. Що? Дозволю. Ні, ніякий сочок, я не дозволяю, все. Все не, там сока моя, кишлинок портиться, більше нічого. А я хочу ту сливку, що на дереві, я її зараз зірву. Пити, то ходи тобі воду куплю, дуже пити. Так, який вона такий зажимний, писок розриває. Я думала, що ми багато чого купимо. Ті лофери. Знаєте, що я вам мені території показувала, такі були шкіряні. Вони з 32 розміру, але на Златуцю вони були великі. І не було 31-го, і ми їх не взяли. Хоча оті кросовки, це є 32 розмір, і вони на неї. А ті макасини не були на неї. Ну, ладно. Взяли отакі Златуці кеди. Ви просто подивіться, яка класна спідничка. Я її взяла на 1 вересня. І отакі, як вони, гольфи називаються, цієї спіднички. І хотіла якусь блузочку подивитися, ще щось до тої спіднички, або, не знаю, якусь кофточку тунесеньку. Нічого немає. Там такі гарні були кофти. Такі теплі на осінь. І був 134 її розмір. І 140, і навіть 128. Всі завеликі. Навіть 128 завеликий розмір. Настільки було обідно, вони настільки були класні, такі гарні світри. Ці, що я показувала в минулому відео, як огляд робила. Там такий один вам показала була. Ну, нічого на неї не підійшло. Навіть 128 був завеликий. Коротше, буду щось шукати. Завтра до нас виники піду, подивлюсь на ті мокасини, може, в виниках є. Бо я хочу якраз от під ту спідницю. Ті мокасини будуть класно дивитися. І ще би, може, якусь блузочку. Дивіться, та спідниця, 128 розмір. Ну, типу, пишуть, що на 8 років, отак, як її є, 8 років, але, ну, Злата носить 134. Ладно, знайдемо. Тож, не один єдиний магазин, який є у Львові.